Любиш читати? Я знаю. Любиш. А якщо я скажу тобі, що на читанні можна здобути популярність і заробити гроші? 10 призів по 10 тисяч гривень. Звучить малоімовірно, правда? А ось і ні. Це новий конкурс подкастів про українську літературу. Книги можна читати не лише для саморозвитку. І щоб постати цитати в сторіс. Але і ділитися думками з оточуючими, наприклад, записуючи подкасти. Ти думаєш, що це важко? І що подкасти можна писати лише на дороге і професійне обладнання? Пиши подкасти будь-де і будь-коли. На телефон з гарнітурою чи без. В бібліотеці. І на вулиці. Або в піжамі вдома з какао і зефірками. Важливо. У конкурсі можуть брати участь усі в двох окремих категоріях. Від 14 до 18 років і від 18 до нескінченності. Подача подкастів до 15 березня. Більше подкастів – більше шансів перемогти. А вподобайки від друзів і родичів круто бустять твої позиції. 10 призів по 10 тисяч гривень для переможців. Літ-подкасти. Просто читай, просто записуй, просто заробляй. Просто крутесно – це ЗНО в твоєму плеєрі. Деталі конкурсу на сайті krutesno.com.